дивитися передачу «Рідна мова». Я думаю, що ви погодитеся зі мною у тому, що ніколи більше на земній кулі не звучить стільки привітань і стільки побажань на душу населення, як у ці різдвяно-новорічні дні. Отож, як вітаємо? Ну, звичайно, по-різному. Можемо обмежитися лише от на ходу кинутим з Новим роком. Можемо додати до цього щастя, здоров'я чи усіляких гараздів. Звичайно, якщо ми хочемо привітати близьку нам людину, то ми намагаємося все-таки налаштуватися на її хвилю, щоб от наше побажання, як той костюм, от ідеально сіло саме по ній. Ви знаєте, мені ніколи не подобалось, і я от не розуміла, як от чиєсь побажання, ну, щоб його похвалити, то його характеризували такими словами. От як красиво сказав. Ну, як на мене, то побажання – це не квітка і не дівка, щоб ми оцінювали його передусім за критеріями якоїсь зовнішньої краси. Напевно, у ньому має бути важливе і є важливе все-таки дещо інше. Ну, передусім, щирість і от те глибина, от змістовне наповнення. Ну, і, звичайно, непогано було б, якби воно було грамотним. Як саме його таким зробити, про це зараз і поговоримо. Вітаю вас, шанувальники рідної мови. У цю зимову пору ми всі чекаємо на нові зміни, нове щастя, нові приємні події і, звичайно, на подарунки. Але жоден подарунок не принесе нам стільки радості, скільки добре слово. Тому поговоримо сьогодні саме про добрі слова, слова вітань, якими ми будемо ділитися у цю пору. Такі слова, як «всього найкращого», «щастя», «здоров'я» вже стали настільки стандартними, що лунають скрізь, у кожному вітанні, у кожному повідомленні, в кожному листі. Звичайно, вони не втратили своєї цінності. Дійсно, щастя, здоров'я – це найважливіші речі. Але оця заяложеність щоразу вживання цих форм, звичайно, втрачається смисл сказаного. Поговоримо про те, як же привітати так своїх друзів, колег, родину, сусідів, щоб ваше привітання запам'яталося і виконало свою основну мету – принести радість. Почати, звичайно, можна із звертання. І пам'ятаємо, що для такої форми у нас є кличний відмінок. Тому звертаємося Іване Петровичу, Оксану, матусю, бабусю, подругу, друже тощо. Наскільки будуть вдячні ті, кому ви шлете свої привітання, коли воно буде мати персональний зміст? Тут варто сказати, що Новий рік і Різдво – це різні за своєю суттю свята, і, мабуть, привітання теж мають бути різними. Фахівці з етикету радять. Якщо йдеться про Новий рік, це більш неформальне свято, яке можна зустрічати в колі родини, колег, друзів, вдома, на балу, на вечірці, або й навіть просто небо біля ялинки, то, звичайно, повідомлення з цим, привітання з цим святом, вони можуть мати неформальний характер і стосуватися більше матеріальних досягнень у нашому житті. Логічним буде побажати успіхів в роботі, вдалого бізнесу, гарної кар'єри, цікавих подорожей, зустрічей, концертів, кінофільмів, усього того, чим людина цікавиться. Подумайте, чи буде приємно, наприклад, затятому рибалці отримати побажання зловити найбільшу рибу, або людині з творчими вподобаннями знайти нове джерело натхнення, або створити чи написати якийсь новий шедевр. Мабуть, буде приємно.
загалом говорити про гроші теж не дуже вічливо, адже це те, що треба заробити клопіткою працею. Краще побажати того, що подарує фінансову стабільність. Можливо, це отримання диплома, можливо, підвищення кваліфікації, або нова посада, нові обов'язки тощо. А от різдвяні свята, в свою чергу, вони мають більш родинний, інтимний характер. І тут про матеріальне не йдеться. Краще бажати того, що стосується нашого духовного життя. Це любов, взаєморозуміння, підтримка, родинний затишок, гармонія, злагода в колективі, в родині, в сім'ї, між друзями тощо. Тому от такі привітання для Нового року і для Різдвяних свят ми вибираємо окремі. Якщо ж ви за одним разом вітаєте з усіма святами, то буде, звичайно, добре, коли ви пригадаєте і матеріальне, і нематеріальне у своїх словах. Також, якщо ви будете писати електронного листа чи повідомлення, пам'ятайте про грамотність, про розділові знаки, про правопис. І якщо ви згадуєте у тексті, власне, Новий рік, 1 січня як дату, то перше слово в назві свята пишемо з великої букви. Вітаю тебе, друже, з Новим роком, тобто з настанням оцієї дати, 1 січня. А якщо ваші побажання призначені для того, щоб вони здійснювалися впродовж усього року, то тут Новий рік треба писати з малої букви. Бажаю тобі, щоб у новому році тебе супроводжував успіх, радість, гарний настрій, веселі зустрічі. І це значить, що ви цього бажаєте не лише на один день, а на усі наступні 12 місяців. Різдво Христове пишеться два слова з великої букви, оскільки Різдво – це назва свята, перше слово в назві свята, а Христове – вказівка на те, чиє народження, чий прихід у цей світ ми святкуємо у християнському світі. Тому дозвольте і нам привітати вас, побажати вам веселих, радісних свят, провести їх в родині, в гармонії, з гарним настроєм, для того, щоб набратися позитиву на весь наступний рік. А нашій Україні миру, затишку, для того, щоб усі сім'ї наступні всі свята зустрічали в повному сімейному колі, усі разом, і щоб лунали слова знову гарних привітань і побажань з Новим роком та Різдвом Христовим. Звичайно, що у цьому святковому випуску ми хочемо аж не надто вас вантажити. Ну що, ми не люди? Звичайно, що люди, які, між іншим, можуть часом навіть пожартувати з приводу дотримання законів пунктуації. Як зробила це Ірина Фаріон, коли я запитала у неї. От якщо людина буде ставити кому навіть за екстремальних умов, навіть тоді, коли спішить так, що аж безнадійно запізнюється, то от тоді це все-таки буде проявом перфекціонізму, силою звички чи глупством. Мені сподобалось, як відповіла пані Ірина. Головне, що неочікувано, і ви знаєте, це дуже добре, коли люди часом говорять не завжди те, що от ми чекаємо від них почути. Казав Стус, що письмо з помилками – це як нечищені зуби і немиті руки. Ну, бо він був філолог, він так мусив сказати. Розумієте, то є також самодисципліна. Є правила, їх треба вивчити, але перфекціонізм в цій царині, особливо синтаксичній, з тире і з комами, це є щось під цим посадом. Ну, я починаю повставати проти тих ком, яких там зараз це. Абсолютно вони накинені нам, по-перше, із російської мови, ті синтаксичні всі розділові знаки і ці правила. Так.
Тобто мені здається, що тут треба до нефілолога ставитися спокійніше. Я вже не буду публічно розповідати, наскільки безграмотно писав Тарас Григорович Шевченко. Він не ставив ніяких розділових знаків. І коли Шевченко впадав в нерви, він був нормальний імпульсивний чоловік. І він ще й такі словечка там перчені вживав, що нам просто не вкладається в голову. Отже, робимо висновок. Генієм можна все, а не генієм треба фільтрувати базар, як кажуть мої студенти, і вчити розділові знаки. А є ще, знаєте, такий принцип скалку в оці знайти в людини і ту скалку до вигляду колоди роздувати. Знову ж таки, будете цідити воду з комарем, а з верблюдом ковтнете. Це Біблія, розумієте? Тобто бути перфекціоністом у ставленні до математика, фізика і хіміка – це не зовсім справедливо. Так само, як бути перфекціоністом навіть до побратима філолога, який у чомусь дуже сильний, а десь там не поставив коми. Ну, які проблеми? Анекдот. Бенюк розповів. Лежить хворий в лікарні. Після того, як пляшку добру випили, опинився в лікарні і впав у глибоку кому. Прийшов до нього той кум, який разом з ним ту пляшку пив. Підходить до того кума, який лежить, наливає собі. І так хоче з ним черкнутися, але як? Не може. І чує голос його. Кома – то не крапка. Мовляв, я ще живий, не переживай. Кома – то не крапка. Тобто мова – це має бути щось таке, що звільняє, а не тебе обмежує. Ну що ж, на цьому у мене все. Я бажаю вам щирих привітань, щирих побажань. Бо недаремно кажуть, що саме такі мають здатність і силу здійснюватися.